Днями в одному зі столичних клубів пройшла вечірка «Playmate of the Year», де оголосили ім'я найсексуальнішої та найгарнішої дівчини України за версією чоловічого видання «Playboy». Наш вітчизняний Хью Хефнер, головний редактор журналу «Playboy» Влад Іваненко, розповів про омріяний багатьма титул та своє бачення жіночої краси. Победа – это обложка Playboy, это титул «Зайчик наш». Это возможность поехать к Хью Хефнеру, если все будет в порядке. Ну и в течение года эта девушка ездит по нашим вечеринкам. Мы ее представляем как главную девушку. Она попадает в разные страны, на разные обложки разных стран. Имеется в виду, там, ну, их 20 с небольшим. Она может попасть в Италию и в американский Playboy. Мы знаем историю Даши Астафьевой. Вот, собственно, подобная история ожидает. Окрім зовнішніх даних, які у сьогоднішніх IT-girl виглядають не надто природно, мудрість в юних очах ще ніхто не відміняв. Не дивлячись на поширену думку про те, що на обкладинку потрапляють, як і в шоу-бізнес, по знайомству, за гроші чи за допомогою ще одного популярного способу, фаворитка Playboy Вікторія Козак розповіла Music Box свою історію успіху. Наразі дівчина отримує другу вищу освіту в Московському державному університеті та займається дизайном. Завжди всі вважають, що це денежна затрата, але на самом деле я пройшла кастинг. І головне, редактор Playboy Влад, он позвонил мне и сказал: «Вика, ты прошла на обложку». Он просто решил мою судьбу. Я забыла про свой контракт в Италии, про свой модельный бизнес и, конечно же, примчалась. Щоб менше дражнити гостей дівчатами в костюмах кроликів, шоу-програма у стилі джаз прийшлася публіці до душі. От співачка Альоша розповіла Music Box, що позувала б для журналів лише в білизні. Хоча її чоловік Тарас Топоря не проти світлин з перчинкою. Проте у зірки власна думка щодо мети побувати на обкладинці. Наверно, якесь самоутвердження. Може бути, вони хотіли б реалізуватися в чому-то, і у них не вийшло. И они решили это сделать через вот такой путь, чтобы их оценили, заметили. И, может быть, таким образом им бы стало легче добиться той цели, о которой они мечтают. Екс Еріка, а нині співачка «Мама Ріка» у новому амплуа повернулася до тої музики, яка дійсно приносить їй задоволення. Проте на один вечір артистка змінила хіп-хоп на джаз. Хоч у «Мама Ріка» є досвід роздягання для глянцю, дівчина не вважає, що демонстрування інтимних частин тіла якось допомогло її кар'єрі. Є дівчатки, які знімаються на обложках, думають, що їх музику почнуть після цього слухати, то вони глибоко ошибаються, тому що в більшості випадків цільова – це мужчина, і вони дивляться непосередньо, куди треба дивитися. І ні разу мені ні один мужик після обложок не говорив: «Слухай, класна у тебе остання пісня». Вони говорили: «У тебе класні з**ки». Як би там не було, але посміхатися прохожим з вітрин магазинів та бути омріяною жінкою тисячі чоловік впевненості додає. Чого кривити душею? Комусь і заміж вдається вийти, а до когось поступають пропозиції інтимного характеру. Я коли хожу по вулиці, ко мені мужчини дуже часто підходять з дуже непристойними пропозиціями. Провести вечір за бокалом вина, але, в общем, я одразу відмовляю, тому що в моїй душі є тільки музика. Тож, чекаємо новин з американського маєтку Playboy, куди є всі шанси потрапити і нашій красуні.